Давайте ще закривайте. Кур нафасували, відра зараз помиємо. А я на дієті, я ж не їм біолог даю. Ні, ну що я одну не можу? А що ти мені таке робити? Нельзя. А я виключити камеру все одно одну зіму. Кстати, лапочка, я десь тобі забив. На всю їж, на всю їж. Кстати, любі мої друзі, я, наверное, завтра після роботи на 8 часов вечора договорилася з доктором. Знаєте, що йду робити? Щочки. Щочки, дивіться. Я не буду вам по-научному говорити, хочу вам сказати. Це таке, як стоматолога, де якось сіла, такий, рота відкрила, і знутрі, там є слизиста, і з неї чуть-чуть викачується жирочок. Чуть-чуть. І в мене появляться ямочки. Плюс, якщо треба щось туди підібрати, доктор сказав, теж зробить. Так що, любі мої дівчатки, готові собі захотіли зробити ямочки? Ідіть до доктора. Захотіли? Дивіться на мої глазки. Оці глазки, як алмазки, як лазурєвий цвіток. Як розкажу я вам сказки, поцілуй мене разок. Нема тут не вінесе, мене не вінесе. Тут сквозняком треба, щоб мене вінесло, треба ураган, щоб був би. Вона включила вентилятор, помили пол з хлоркою. І включаю вентилятор, щоб він трошки повисок. А Костя каже, у тебе вінесе. Я кажу, у мене, щоб вінес, треба ураган. Хорошого позитивного вам дня. Лапочка насмішив мене. Так, Любочка, слухайте, а що це кофта розтягнула, що я похудала? А оці штани сюди, знаєш, будеш таке вдівати? Ой, що це бантик? Ой, це ці дріці, бо в мене візні бантики, я його закриваю, чесно. Чуєте? А я сьогодні думаю, хочу ж діти штани, забула за них. Та й тако лягла на кровать, вдихнула, застібнула. Але сьогодні байдуже походу, нічого, вдох не роблю нормально. Люди наші, всім хорошого вечора. О, Костянка. Тихого вечора, мирного вечора. А ми вас, ви знаєте, так, значить? А ми вас цілуємо, любимо і ждемо. Причому завжди. І кожен день. І кожен день, і на роботі, і везде. Ви за нами не скучаєте, тому що ми надовго не пропадаємо. Да, зайчик? Ми тільки на виходні пропадаємо. В смислі на виходні? На виходні самі чуки. Так, Любочка, ну подивіться. Санітарний день. Коли це понеділок? Ні, через місяць. Слідущий. Та що там, все, йдемо на море? А коли на морі кач-кач і бушує океан, приходи до мене, морячка, я любов тобі віддам.